Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Останнім часом співачку Наді Дорофєєву досить часто підозрювали в вагітності. 33 річній співачці Наді Дорофєєві систематично приписували вагітність, проте ні в її шлюбі з Володимиром Дантесом, ні в зв'язку з Михайлом Коцуріним жодного разу не було вагітності. Проте нещодавно виявилося, що материнство додо, хоч і духовне, стало фактом, коли вона разом з продюсером Євгеном Фишаком провели церемонію хрещення дитини. Згідно з інтерв'ю, наданим Євгеном Фишаком, одній з радіостанцій, вони разом з Надією хрестили сина ведучої люксем. Василіси, я був хрещеним. Вона була хрещеною. Зізнався Фешак. В своєму виступі він зазначив, що, на жаль, не володіє інформацією, яка хрещена Надія надідорофєєва, оскільки вони дуже рідко зустрічаються останнім часом. Колись був період, коли ми бачилися із Вовою і Надією дуже багато, потім стали бачитися менше. Потім ми жили всі разом в одному селі. Потім вони поїхали з нього. Зараз ми рідко бачимося, зазнав Фешак. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Згадаймо, раніше відьма Марія Тиха висловила пророцтво щодо вагітності Наді Дорофєєвої. Тихій випала карта Сонця, яка символізує народження дитини. Крім того, їй також випали карти Фортуна і Єрофант. Тобто все можливо, але це буде більше з боку Міші. Якщо вона буде вагітна і буде народжувати, то це буде чисто його бажання. У кожній парі є людина, яка хоче більше за іншу. Це нормально, сказала тиха. Зазначимо, що наразі у Наді Дорофєєвої ще немає дітей. З іншого боку, у її чоловіка Михайла Кацуріна вже є двоє дітей: дочка і син, які з'явилися в їхньому шлюбі з Дашою Кацуріною. Після розлучення з Михайлом Даша розпочала роман з Володимиром Дантесом. Відомо, що додому є гармонійні стосунки з дітьми Міші і часто проводить. З ними час також Володимир Дантес зумів знайти спільну мову з цими дітьми. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємося.